Вже завершую. Найчинніше, дорога моя. Ну, потім я був ту в суботу, там той субота, де діти їхали наші з Ленківської і Неленківської родини до Польщі, як і приповернуть 26 числа. Най Бог їх благословив, молюся за них. Ми тут провели молебень. Благослови на щасливу дорогу. Дуже прекрасно відбилося. Пан Андрій, молодий Ленко, який так собі спланував, запланував, щоб так відбилося. І молимося, щоб ті діти виконали там і на цмунтері спорядкували, відвідали Ленківщину, інше місця, на тому поможе Господь. 2 числа на Ватрі видавали на службу Божу за здоров'я і за померших, відправляючи, там була навіть картка Ваня Гнецька, має 60 років, то до 8-го, то є ту з Львова, бо я ж по писанню знам наших Ленків, то дороги. І була складена на Ватрі опіру з пустометів, де пані Оля Дідович Ігор передали до каплиці на опіру 100 гривень. Ну і з Львова, Господь знає. Поправите мене на другий раз, як буду на 12-го, тим 100 гривень, так само вони з тих, що разом були, опірують ту до церковчі. Другого було Ілії, 6-го Бориса, Гліба. Кожного дня є іменини ювілеї торжества. 21-го ми витали його мощя Блажейовського з ювілеєм. І 21-го вчора було у родини нашого церковника, пана Андрія Сухорського, ті ж родича 21 серпня. Але перед тим 14 серпня був ювілей пані Наталії Криничанки. То витали дорогу і 6 серпня ще пані Марії Горбат у родини. І ту є іще 100 гривень на побудову церкви Івано-Франківську і 100 гривень на потреби ту церкви у Львові, але не написано. Прізвище нічого, то 100 гривень заберемо до Франківська, але так потрібно, а там віста є. Іще хвилинку, дорога моя. Ну, дали мені інформацію, я мушу почитати. Оголошення. Львівська обласна організація Всеукраїнського товариства «Ленківщина» повідомляє, що 3-4 вересня 2010 року в селі Забрідь Великоберезнянського району на Закарпатті відбудеться перший регіональний фестиваль ленківської культури «Ленківська ватра». Просимо наших краян взяти участь у цьому святі на матірних землях. Ну, потім запомершу. Там і гладені, все. Це в Криму, ну, то них де ніде, та ж пів на Закарпаття. Ну, то ми ще це зазвонимо. Слава тобі, Боже, на слава тобі! Царю небесний, Боже, що всю істину все напояння, скарби і поняття, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і во всякчас, і навіки. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Матінки Божої, же буде ті церковчі, будемо кожного разу нагадувати собі, же столічний ювіляр дарував нам, і буде записано в історії в наших серцях 22 серпня 2010 року. Боже вам заплат за той дар, за ту опіру, як ви повіли, що я прийду з дарунком і подарую, так і виконали. Тому ювіляру
дорогому нашому Лемку Гостеві, дорогому нашому Дуспастеру, складаємо за ту велику офіру і за гнешній святковий день. Направду Христос воскрес! Гнеско є великий день для Лемківської родини, не Лемківської. Гнеско ми радіме, сонечко нам світи, бо ми святкуємо ювілей нашого ювіляра, його моща Дмитра. Господи, сотвори многі і благі літа. Цвинкай, цвинкай. Цвинкай, ну давай, сестра.